Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про податкову знижку та хто має право на неї. У гостях нашої студії – начальниця правобережного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Інна Тихоненко. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, що таке податкова знижка та хто має право на її отримання? Вже протягом 20 років громадяни України користуються правом на податкову знижку. Податкова знижка – це певний вид витрат, категорія витрат, які визначені Податковим кодексом України. Громадяни, які понесли цей вид витрат, мають право скористатися податковою знижкою. Розкажіть, будь ласка, більш детально про види витрат, які дозволені для включення до самої податкової знижки. Податкова знижка – це можливість платника податку повернути собі 18% сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Податкова знижка надається громадянам України виключно тим, які отримують заробітну плату від працедавця, коли податок з доходів фізичних осіб у вигляді заробітної плати утримується та сплачується до бюджету. Також мають право скористатися фізичні особи-підприємці, які також отримують заробітну плату. Перелік витрат обмежений вимогами Податкового кодексу. Зараз я зупинюсь на деяких видах витрат, які більш популярні між нашими платниками податків та які користуються понад уже 20 років. До витрат у нас відносяться наступні види витрат. Витрати на навчання – це здобуття освіти у вищих навчальних закладах, закладах середньої освіти, професійної освіти, професійно-технічної. Також додано декілька років тому додали до витрат на до навчання дошкільні заклади освіти та позашкільна. Зручно, тому що є батьки, які водять діточок до різних дошкільних закладів, де дітки отримують свою освіту. Обов'язковою умовою повинен бути договір з учбовим закладом, збережені батьками квитанції, платіжні доручення, фіскальні або товарні чеки, які підтверджують понесені витрати. Обов'язково заклад освіти у нас повинен мати ліцензію на здійснення освітньої діяльності. Це саме такий популярний вид податкової знижки. Також податкова знижка надається за іпотечним кредитом. Іпотечний кредит, якщо громадянин України придбаває житло у нерухомість, як квартиру або будинок, і сплачує понад 10 років відсотки за іпотечним кредитом, він має право звернутися за правом податкової знижки. Особливою умовою це повинно бути місце реєстрації платника податку. Тобто громадянин повинен бути зареєстрований за місцем своєї іпотеки. Далі громадянин звертається зі своїми документами до податкової. На прикладі іпотеки це буде кредитний договір, договір іпотеки, договір купівлі-продажу квартири або об'єкта нерухомого майна. Це будуть квитанції про сплату відсотків за користування цим іпотечним кредитом, які далі платник використає для заповнення документів. Далі до витрат податкової знижки також відносяться пожертвування та благодійні внески до неприбуткових організацій, які мають статус неприбуткової організації. Ці витрати повинні не перевищувати 16% від загальнорічного податкованого доходу у вигляді заробітної плати. А як вираховується це? Вираховується, якщо, наприклад, платник податків здійснив внески до благодійного фонду у розмірі 10 тисяч гривень. Заробітна плата у платника, наприклад, 100 тисяч гривень, річна, загальний річний дохід, то сума 10 тисяч не перевищує 14%. Якщо сума буде перевищувати, то право платника лише на 14% від суми понесених витрат. Також платники наші користуються правом на податкову знижку у разі здійснення страхових внесків до недержавних пенсійних фондів. Платники страхують життя своє
або членів своєї сім'ї. Є граничні норми. Якщо платник податку подає на себе декларацію, витрати на місяць до податкової знижки включаються 3770 гривень. Якщо платник страхує життя члена сім'ї на прикладі дитини, то до витрат відноситься 50% зазначеної суми. Також є наступна норма податкової знижки, категорія витрат – це переобладнання транспортного засобу. Наприклад, якщо транспортний засоб переобладнали з бензину на газ. Є договор на надання послуг, отримання, є сертифікат якості, є підприємець або юридична особа, які надавали ці послуги. Далі замовник зробив відмітку відповідну у регіональному сервісному центрі МВС України, змінив в технічному паспорті, вніс всі необхідні зміни, то цей громадянин також має право на податкову знижку. Додатково ще на податкову знижку мають право батьки, які понесли витрати, пов'язані з усиновленням дитини. Також до витрат відноситься сума державного мита, яка сплачена батьками-усиновителями дитини. Також нова норма у нас існує в податковій знижці – це витрати, які пов'язані з орендою житла. Оренда житла внутрішньопереміщеними особами. Але є дві умови. Оренда житла повинна бути у платника за умови, якщо у цього платника відсутнє будь-яке придатне для житла майно за межами тимчасово окупованої території України. Та за умови, якщо платник не отримує бюджетні виплати для компенсації витрат, будь-яких витрат на житло. Також громадяни мають звернутися із такого приводу. Дуже цікаві витрати у нас ще є, витрати, які пов'язані зі здоров'ям. Це оплата допоміжних репродуктивних технологій. Також уже більш 10 років громадяни користуються цим правом і звертаються і отримують свою податкову знижку. Податкова знижка складає 18% податку з доходів фізичних осіб, які підлягають платнику до повернення з бюджету України. А ви зазначили, пані Інно, про витрати, пов'язані з орендою житла внутрішньопереміщеним особам. Як давно це з'явилося? З початком війни чи ось буквально? Ця норма з'явилась понад 2 роки, і громадяни звертаються. Якщо інші норми є, так, є такі звернення платників. Найбільша частка відсоткова – це у нас, звичайно, йде навчання, страхові виплати, репродуктивні технології. Далі у нас іде, де-інде звертаються платники за переобладнанням, але громадяни наші обізнані, тому що всі ми користуємося засобами комунікацій і звертаються одні діти, вивчили батьки одних дітей, звертаються інші діти. Так і навчаються, наприклад, якщо навчається дружина, яка не працює, а сплачує за навчання чоловік, то також звертаються за такою податковою знижкою, тому що чоловік є членом сім'ї першого ступеня споріднення, навчається дружина і має право сім'я на податкову знижку. Цікаво. Яким же чином можна отримати саме цю податкову знижку? Куди і з чим іти? Податкова знижка. Що потрібно нашим платникам податків? Перш за все, це потрібно подати декларацію. Декларацію про майновий стан і доходи. Декларація наразі надається за 2022 рік, за минулий рік. Термін надання декларації у нас до 31 грудня 2023 року. Декларація надається різними способами подачі. Перший спосіб – це громадянин приходить до центру обслуговування платників податків за своїм місцем реєстрації і надає декларацію. Або надсилає декларацію поштою, або через електронний кабінет платника податків. Наразі це дуже зручно, тому що деякі платники виїхали, на жаль, за кордон, не мають особисто завітати до податкової, але користуються своїм правом, надають документи через електронний кабінет і отримують свою податкову знижку. Також внутрішньопереміщені особи у нас є категорія платників.
які зафіксують своє місце проживання у Дніпрі, зафіксують свій статус внутрішньопереміщеної особи і також звертаються до нас. Це не один платник, є багаторазові звернення і теж надають декларації. Декларація, яка надсилається поштою, вона надсилається разом з документами. Через електронний кабінет в електронному вигляді платник приєднує електронні документи. Якщо платник приходить особисто, то він з собою бере ці документи, які дають йому змогу заповнити цю декларацію. До декларації йде бланочок декларації, йде додаток, якому записує платник понесені витрати. Контролюючий орган, ми видаємо платникам податків декларації безкоштовно ці бланочки, це передбачено вимогами податкового кодексу. І хотіла б нагадати платникам, що у разі надсилання поштою декларації потрібно дотримуватись термінів, тому що 31 грудня – це останній день подання звітності, тому потрібно за 5 днів до граничного терміну надання звітності направити цю декларацію поштою. Так, зрозуміло. Ви зазначили, що до декларації необхідно додати документи. Будь ласка, наголосіть, які саме документи має людина, щоб отримати податкову знижку? Основними документами платника податку є паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податку. Далі, які були понесені витрати. Якщо це витрати на навчання, це буде договір з учбовим закладом, в якому буде термін договору, сума витрат, яка оплата за рік навчання. Також це квитанції, документи платіжні, які підтверджують понесені витрати за, наприклад, за 2022 рік. Якщо це іпотечний кредит, то це договір купівлі-продажу, іпотечний договір, кредитний договір, квитанції, які підтверджують сплату відсотків. Також для декларації потрібна довідка про нараховану заробітну плату платника, щоб заповнити цю декларацію. Довідці буде нарахована заробітна плата, утриманий податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. Довідку дає працедавець довільної форми, як зручно для платника податків. Наприклад, якщо це допоміжні репродуктивні технології, то це буде договір з закладом охорони здоров'я і також підтверджуючі документи. А чи можна одразу кілька податкових знижок за різними витратами подавати? Так, звичайно. Є платники податків. Наприклад, якщо платник має страхування життя в недержавні пенсійні фонди, річний договір, ще навчає дітей у навчальних закладах. Але є обмеження. Сума витрат не повинна перевищувати. Якщо це допоміжні технології репродуктивні, то це 1/3 доходу. Якщо це навчання, то не перевищує загальний розмір нарахованої заробітної плати, зменшеної на податкову соціальну пільгу та внески до недержавних пенсійних фондів. Тобто, якщо платник подає декларацію, інспектор підскаже, що потрібно заповнити, роз'яснить, скаже, чи все добре з документами. Може платник взяти не всі документи, але ми надаємо консультації усні, в телефонному режимі працюють всі гарячі лінії, які розміщені на наших субсайтах. Все для зручності платника, щоб всі платники податків використали своє право на податкову знижку. Також платник до декларації надає реквізити банківського рахунку, куди потрібно повернути платнику кошти грошові. Цей пункт зазначений прямо в декларації. Реквізити для перерахування податку. Платник зазначає ту банківську установу, в яку зручно, щоб були повернуті кошти платнику. Буває так, що людина не змогла от прорахувати, чи підлягає вона на податкову знижку, може розраховувати чи ні, і вже на місці розуміє, що не виходить. І що тоді їй робити? Якщо платник не має права на податкову знижку, платники отримують консультацію і декларацію не заповнюють. Обов'язковою умовою я хочу наголосити на тому, що якщо, наприклад, іде навчання дітей, і платить за навчання, наприклад, мама, то обов'язково в квитанції повинна бути зазначена мама, особа, яка є платником, яка сплачує грошові кошти на користь закладів освіти, а не студент. Це вимоги податкового кодексу, тому що платіжні документи повинні підтверджувати
ту людину, яка отримує послуги, яка сплачує, яка понесла витрати і яка надає декларацію. Пані Інно, от людина подала ці всі документи, папери, декларацію заповнила. Скільки часу надала реквізити, скільки часу має пройти, щоб отримати вже цю податкову знижку на свій рахунок? Протягом 60 днів контролюючий орган повертає кошти платнику податків на розрахунковий рахунок, зазначений в декларації. Декларація опрацьовується, проводиться камеральна перевірка декларації, оброблюється інформація в базі даних, відправляється, спрямовується до фінансових органів і платник податків отримує свої кошти. Чи бувають затримки з цим? На сьогодні, у зв'язку з введенням в Україні військового часу, терміни повернення податкової знижки призупинили. Тобто має і може бути більше 60 днів. Але знаходиться в Верховній Раді законопроект, тому ми чекаємо повернення термінів на 60 днів. Але ми в свою чергу дотримуємося, оперативно інспектора опрацьовують цю кореспонденцію, всі декларації, тому платники отримують свої кошти вчасно. Чи існують обмеження щодо права на нарахування податкової знижки? Податкову знижку хто має у нас право отримати? Це резидент України, це громадянин України, який має реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо громадянин не має по своїм релігійним переконанням, про це ставиться відмітка в паспорті, громадянин надає копію паспорту з цією відміткою. Відмітка є також в податковій службі і громадянин заповнює декларацію. Звичайно, так, така категорія громадян у нас є і звертаються. Зрозуміло. Дякую велике. Нагадую, ми сьогодні говорили про податкову знижку та хто має на неї право. В гостях нашої студії була начальниця правобережного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Інна Тихоненко. Дякую за ефір. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».